Звісно, ми готуємося і до наступного матчу, і тому, враховуючи те, що необхідно брати свої очки залікові, ми намагаємося більше працювати і над завершенням. Тому сьогодні ми якраз і більшу частину тренування працювали над завершальними фазами. Ну, на сьогоднішній день ситуація складається таким чином, що нам вже відступати нема куди. І, звичайно, включитись в боротьбу за розподіл першого-другого місця буде вже важко. Тому ми з усією відповідальністю віднесемося до всіх тих матчів, які у нас залишилось, в тому числі і до матчу з Поділлям. Настрій у нас хороший до гри з Поділлям. Трохи оправились, трохи було важко, але ми, наш тренерський штаб підтримав, сказав потрібні слова і рухаємось далі.